CoreWellMan. Швидка допомога вашому серцю. В Генеральному штабі України підтвердили ураження військового арсеналу ракет в Волгоградській області Ерефії. І ось що написали у Фейсбуці Генерального штабу України. Я зацитую: сьогодні вночі завдано ураження по арсеналу зберігання та модернізації ракетно-артилерійського озброєння російських окупантів, що біля селища Котлубань Волгоградської області. Зазначили, що власне напередодні до арсеналу саме прибув ешелон з іранськими ракетами, і тому це є надзвичайно важливе ураження. Військовий об'єкт мав щільне прикриття, пишуть в Генштабі засобами РЕБ і ППО. Втім, наші підрозділи успішно виконали бойове завдання. На території арсеналу нині спостерігається пожежа та детонація боєприпасів. Також зазначається, що операція була проведена саме силами безпілотних систем і у зв'язці з підрозділами сил спеціальних операцій Збройних сил України, Головного управління розвідки та Служби безпеки України. Я нагадаю, що раніше, власне, була інформація про те, що Збройні сили України атакували саме арсенал зберігання ракет у Волгоградській області. Сталося це в ніч на 29 вересня, близько 2:30 ночі. Підтвердженої інформації з офіційних джерел не було, були лише відео від місцевих росіян. Ну і, звісно, що на Росії також про це нічого не говорять. З того, що відомо, там за попередньою інформацією, для атаки загалом було застосовано близько 120 ударних дронів камікадзе. І всі ці дрони українського виробництва загалом – це ті безпілотники, які здатні летіти на відстань близько 600 кілометрів. Ну, а далі поговоримо про лінію бойового зіткнення на території України, яка проходить. Захоплення Вугледару має для росіян стратегічне значення. Зокрема, ворог хоче захопити місто для того, аби українські захисники не мали змоги бити по залізничному вузлу у Волновасі. Про це повідомив військовий оглядач Денис Попович. Він відзначив, що нині надзвичайно складно щось говорити про утримання Вугледару, бо ж ситуація складна. А українському командуванню, звісно, що найважливіше – зберегти життя наших військових. Місто поки що не оточене, але воно перебуває під загрозою оточення. Там прохід залишився невеликий, і він прострілюється. І очевидно, якщо резервів немає. А судячи з усього, їх немає для того, щоб відрізати ці фланги російського оточення. То варіантів щодо відступу немає. Загроза оточення існує, вона реальна. І, очевидно, питання відступу 72-ї бригади з Вугледара – це питання часу. Звісно, у нашого командування можуть бути якийсь козир у рукаві, але поки що його не видно. А відтак варіантів небагато. На мій погляд, зараз головне завдання 72-ї бригади – знищити якнайбільше ворогів. Це завдання вони виконують на відмінно. Сьогодні стало відомо про звільнення з посади командира 72-ї окремої механізованої бригади імені чорних запорожців полковника Івана Вінніка. Сам Віннік подякував бійцям за спільну роботу, а в оперативному командуванні «Південь» відзначили, що під керівництвом Вінніка бригада мала серйозні здобутки на найскладніших напрямках. Я зацитую. Під його керівництвом бригада пройшла непростий шлях, проте гідно тримала визначені напрямки оборони. Спочатку був Бахмут, потім Вугледар, де в січні-лютому 23-го року бригада змогла відбити один із найскладніших наступів за час російсько-української війни, відзначили в ОК «Південь». І що хочеться сказати, що росіяни, власне, готуються до інтенсивних штурмів на запорізькому напрямку, проте говорити про масштабний наступ нині не варто. Про це повідомив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин в ефірі телемарафону. Він відзначив, що про наміри ворога свідчать саме перекидання техніки. Речник додав, що нині сил та засобів, які росіяни зосереджують на запорізькому напрямку, недостатньо, аби піти в масштабний наступ. Ну і що хочеться сказати, що штурмові дії ворога можуть розпочатися вже найближчим часом саме на Вугледарському напрямку.
Ну, а в Україні може з'явитися приватне ППО, про це повідомив старший офіцер сухопутних військ Збройних сил України Павло Кашкар. Є розроблений за моєю співучастю законопроєкт про, власне, ось ці протиповітряні оборони, приватне ППО. І, зокрема, він розроблений на запит великих компаній, які готові за свої гроші встановлювати засоби. Безумовно, інтегруються ці засоби в загальну систему ППО, але це б зменшило навантаження на бюджет військовий. Цього чомусь не сприймають, відзначив, що приватні компанії поки що не мають можливості підготовки військовослужбовців. І це впливає, зокрема, і на якість підготовки. При цьому сам Павло Кишкар додав, що ту загальну підготовку, яку українські військові проходять в країнах НАТО, така підготовка є досить якісною та достатньою для можливості залучення військовослужбовця до бойових дій. Більшість фахової підготовки людина отримує в підрозділі. Фахова підготовка виростає у своїй якості. Але те, що напружує, держава затягнула на себе відповідальність з підготовки, зокрема і фахової. Навіщо це робити? А якщо це різні комплекси, ми можемо віддати це приватним структурам. А командир чи якась комісія хай оцінює. Немає в цьому жодних проблем. Вам треба якість, чи вам треба, щоб обов'язково через Міністерство оборони пройшло? А злагодження і ведення конкретної техніки, конкретних інструментів впливу на ворога – це вже питання до командирів і до фахової підготовки тут, в Україні. Я не вірю, що загальна підготовка, зокрема і інструментами країн НАТО, вона буде достатньою. І команди – це офіцери, які пройшли певний бойовий шлях. Вони призначаються командирами бригад. Вони правильно розуміють і перемішують людей, які мають бойовий досвід, з тими, хто його не має. Питання демобілізації, яке нині гостро постало в українському суспільстві, можна буде ефективно розв'язувати лише тоді, коли буде впроваджено ефективну мобілізаційну систему. Про це заявив підполковник, старший офіцер командування сухопутних військ ЗСУ Павло Кишкар. Він відзначив, що нині мова йде про наповнення військових частин достатньою кількістю людей, зокрема для того, аби сформувати резерви. Це не швидкий процес, проте нині Україні потрібно сконцентруватися на тому, аби змінити мобілізаційну систему. Це взаємопов'язані судини. Якщо ви не налагодите чесний діалог із суспільством по мобілізації, ви не можете говорити про демобілізацію, оскільки вам просто не буде чим замінити цих людей. Якщо ми сформуємо у питанні мобілізації чесну історію, коли командири зможуть напряму забирати до себе людей, а потім відправляти їх на базову воєнну підготовку. Також запровадити систему з переходами, коли командир не може тебе не відпустити, якщо на тебе прийшло відношення з іншої військової частини. Серйозну увагу тут варто звернути на тих українців, котрі нині перебувають за кордоном. Павло Кишкар переконаний, що в разі, якби було впроваджено прозору мобілізаційну систему, то знайшлося би багато бажаючих, котрі вступили б до лав Збройних сил України. А ще необхідно збільшувати кількість та чисельність міжнародних та інтернаціональних підрозділів. Поки що це питання якісно, наголошую, не чисельно, а якісно не вирішено. Люди, які зараз йдуть у ТЦК, вони потрапляють у невідомість. Ця невідомість лякає настільки, що люди навіть готові покидати межі країни. Я знаю на практичній основі, скільки людей у Чехії перебуває. Це сотні людей готові прийти до війська. Але в чесну історію. Коли знають, хто командир, яку посаду будуть обіймати, які від неї вимагаються навички. Моє креативне мислення – дозволяє креативно говорити, що ТЦК можна ліквідувати завтра. Якщо ви запровадите цю систему, вони вам просто не будуть потрібні. Павло Кишкар переконаний, що якщо мова йде про справедливу мобілізацію, то державні службовці мають розпочати з себе. Я зацитую. Якщо ми маємо 2 роки часу, тому ж ДБР, щоб усі чоловіки, які підпадають під мобілізацію, сходили і відслужили хоча б рік, то ми запроваджуємо ці вимоги
до Держслужби умовно з 2030 року. І це кардинально змінило б ситуацію. Я розумію, що справедливості в питаннях мобілізації не може бути, але це наближення, це рух. І ті черги, які бачили в лютому 2022 року, ми як держава робимо крок назустріч цим людям. Давайте чесно скажемо, що в питаннях мобілізації держава має почати з себе. І ось цей інструмент, додав військовослужбовець. Якщо держава каже, що хорошим стрілком може бути водій з «Аврори», якому 59 років, то в мене з іншого боку питання, а чому чоловіки, які зараз служать у ДБР, інших органах чи працюють на різних підприємствах, не можуть бути успішними стрілками, операторами дронів чи зв'язківцями? Людину у 58 років ми можемо підготувати, взявши його з бізнесу. Людину з державного апарату ми не можемо взяти. Байдуже, де ти знаходишся, на якій державній службі? Часто виникають конфлікти. Коли 35-річний детектив, який ніколи не брав участі у бойових діях, розповідає мені, як треба подати документи на списання тієї чи іншої техніки, яка була уражена в ході бойових дій. Так не може бути. Чому ми не можемо дати певний термін цим держорганам і сказати, що всі чоловіки в державних інституціях, на державних підприємствах 25-60 років, у яких немає підстав для відтермінування, ідуть на війну? МВС 1,5 року надати, СБУ 2 роки. Законопроєкт про демобілізацію з'явиться не раніше кінця цього року. Про це написало видання BBC Україна. Зазначається, що нібито в Міноборони було завдання представити відповідний законопроєкт до жовтня цього року. Проте нині документу немає. Причина може бути в тому, що темпи мобілізації знизилися у вересні цього року, і нині в Міноборони хочуть зрозуміти, чи вдасться сформувати достатні резерви для того, аби проводити демобілізацію. Так, до прикладу, представниця оборонного комітету Соломія Бобровська нещодавно заявила про те, що цього року законопроєкту про мобілізацію може й не бути, бо ж дефіцит військовослужбовців виявився значно більшим, ніж про це повідомляли публічно. Поговоримо далі про відповідь Володимира Зеленського на листа, якого надіслав до нього спікер американського конгресу Майк Джонсон. Володимир Зеленський сказав, я зацитую, я президент України, я можу обговорювати наших послів тільки зі спікером своєї країни. Це в Конституції, я не можу говорити про це зі спікером Джонсоном з усією повагою, сказав український очільник. Я нагадаю, що 25 вересня під час візиту президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів спікер Конгресу Майк Джонсон закликав українського президента, надіслав навіть листа українській стороні, закликав звільнити посолку України в США Оксану Маркарову у зв'язку з тим, що республіканська партія нібито втратила довіру до здатності Маркарової справедливо і ефективно виконувати дипломатичну роботу у США. І ось що написав Джонсон у своєму листі. Шановний президенте Зеленський, я вимагаю, щоб ви негайно звільнили посла України в Сполучених Штатах Америки Оксану Маркарову. Посол Маркарова організувала захід, в рамках якого ви відвідали американський виробничий об'єкт у ключовому штаті, який очолював провідний соратник Камали Гарріс. Не було жодного республіканця, тому що навмисно туди не запросили жодного республіканця. Ця поїздка була очевидно партійним заходом, покликаним допомогти демократам, і безумовно стала втручанням у виборчий процес. Тим часом кандидат в президенти США від республіканської партії Джей Ді Венс розкритикував українського президента. Це сталося після зустрічі нашого президента з кандидатом в президенти США Дональдом Трампом. Про це повідомляє видання The New York Times. Ну і, власне, Джей Ді Венс вкотре сказав, що нібито нашому президенту треба було би подякувати американському народу, висловити свою вдячність. І ось тут ця риторика не зрозуміла. Зрозуміло, для чого лунала, тому що нібито знову відбувся якийсь такий розлом. Він приїхав, щоб проводити передвиборчу кампанію разом із керівництвом демократів цієї країни.
ми витратили на Україну 200 мільярдів доларів. Знаєте, чого б я хотів, щоб Зеленський приїхав до Сполучених Штатів Америки? Скажіть спасибі людям Пенсільванії та всім іншим. Ну і такі досить невтішні новини опублікувало західне медіа. Зокрема, зазначається, що видання The Sunday Times пише про те, що під час візиту Володимир Зеленський, під час свого візиту до Сполучених Штатів, Володимир Зеленський не отримав, ймовірно, що дозвіл бити вглиб території Росії західним озброєнням. І більше того, нібито наш очільник побачив якісь тривожні дзвіночки щодо того, що підтримка Заходу може слабшати, пише видання The Sunday Times. Я нагадаю, що раніше була інформація про те, що New York Times опублікувало статтю, нібито від розвідки, про те, що дозвіл на глибокі удари вглиб території Росії, це може призвести до рішучих дій у відповідь з боку Росії, що бояться цього зараз наші західні партнери, ну і що є якесь нібито певне розчарування з боку наших західних партнерів, і є питання щодо допомоги для України на наступний рік від Сполучених Штатів. Таке розчарування серед законодавців свідчить про те, що Україні буде важко зберегти американське фінансування, незалежно від того, хто переможе в Білому домі в листопаді. Байден почав свій термін при владі з фіаско в Афганістані, а тепер у Києві та інших західних столицях обговорюють, що він може закінчити його невдачею в Україні ще більшого масштабу. Як сказав один західний чиновник, якщо відмова від наших афганських союзників додала Путіну сил, то уявіть, який ефект може мати провал в Україні. Ну, а от своїх партнерів на Близькому Сході Сполучені Штати підтримують безупинно, постійно і стабільно. Зокрема, Ллойд Остін, міністр оборони Сполучених Штатів, застеріг Ізраїль від будь-яких дій у відповідь, ба більше від будь-якого нападу на Ізраїль. Про це, власне, інформує видання Bloomberg, а повідомив про це секретар Пентагону Пет Райдер, прес-секретар, і ось що сказав. Я зацитую. Міністр Остін чітко дав зрозуміти, що якщо Іран, його партнери або довірені особи скористаються цим моментом, щоб націлитися на американський персонал або ж інтереси в регіоні, Сполучені Штати вживатимуть всіх необхідних заходів для захисту нашого народу. Ну і те, що знову ж таки говорять Сполучені Штати, що нібито вони здатні розгортати сили в короткий термін в цьому безпосередньо регіоні, і на постійній основі там присутні ВМС Сполучених Штатів, винищувачі та штурмовики. Звісно, що нині підтримка Сполучених Штатів беззаперечна на Близькому Сході. І дійсно є певна небезпека розгортання повномасштабної війни на Близькому Сході. Проте Ізраїль дуже зараз чітко показав свою позицію, зокрема ліквідацію напередодні лідера Хезболи. Я нагадаю, що підтвердили вже смерть Хасана Насрали і навіть показали місце його ліквідації, знайшли тіло і персні на руках Насрали, власне, і стали підтвердженням того, що лідер Хезболи загинув. Давайте подивимося відео з місця ліквідації. Таке коротке відео є, звісно, що в мережах шириться більш повне, де ви можете побачити місце удару, там така вирва величезна і показані навіть ось ці ось персні з руки Насрали. Дійсно, Ізраїль зараз дає відповідь своїм ворогам і показує свою позицію на Близькому Сході за підтримки Сполучених Штатів, звісно, що. І знову ж таки Ллойд Остін наголосив втриматися Іран, втриматися Ліван від якихось дій, які можуть призвести до повномасштабної війни, до повномасштабного протистояння.